всіх глядачів, сьогодні спортивні меридіани у Кремінці. Тут стартує відкрита першість області і стрибків з трампліну та лижнього двоборства. Ми на висоті пташиного польоту, якщо чесно, навіть оглянути страшнувато. Але юні спортсмени не тільки не бояться, а навіть показують досить хороші результати. Отож, про цей екстремальний вид спорту сьогодні у програмі. Кожне змагання у Кременці неодмінно супроводжується гарним настроєм. Атмосфера цьому сприяє. Урочисте відкриття заходу, підняття прапора, запалення олімпійського вогню. Адже навіть найменші спортивні звитяги – це можливість продемонструвати силу та міць. Тренерам довести, що усі практичні настанови освоїли, батькам переконливість свого вибору, а суперникам дати відсіч. Перед важливими стартами юних атлетів гості їм бажають попутного вітру і впевненого приземлення. Хтось може бути перший, хтось буде другий. Але на таких змаганнях завжди перемагає дружба. Познайомитися із своїми друзями, разом візьмете участь у спортивних змаганнях, щось від них навчитеся, щось їм придасте. Так має бути. Так завжди проходять спортивні змагання. Саме головне, щоб ви сьогодні вдало виступили, щоб сьогодні не було травм. І на майбутнє, щоб ми знову і знову їхали до Кременця і брали участь у спортивних змаганнях. Хочеться, дуже хочеться мені особисто подивитися, як ви будете сьогодні стрибати. Цікаві ваші результати, цікава ваша перспектива. Чи серед вас стоять люди, які з часом поїдуть на чемпіонати Кубки Європи, світу, Олімпійських ігор. Але ще більш цікаво, що ви в такому юному віці займаєтеся спортом. Ви знаєте, що спорт – це добре, ви знаєте, що спорт – це здорово. Якщо в Європі стрибки з трампліна є надзвичайно популярними і рейтинговими змаганнями, то в нашій країні цей зимовий вид спорту тримається на спортсменах-фанатах і тренерах-ентузіастах. У Кремінці стрибки культивуються з 60-х років минулого століття. Окрім трьох навчально-тренувальних трамплінів, які вберегліся донині, на 15, 30 та 42 метри були ще потужністю на 70 та 90. Всього в Україні є 4 спортивні школи, де навчаються секретам польотів на лижах. На жаль, спортивні об'єкти давно потребують реконструкції. Завдяки колегам із Польщі торік ці трампліни оновили. Є сучасне штучне покриття, що поліпшує тренування улітку. Взимку трампліни треба готувати вручну, покриваючи їх снігом. Якість поверхні буквально впливає на результат і безпечність спортсмена. Кругом за границею вся підготовка споруд зимових, таких як трампліни, йде механізована. Там ручної праці як такої немає. Тому що є машини, які їдуть зверху на низ, сніг рівняють, вирівнюють, там топчуть і все остальне. Закладають сніг також гармати. Працюють при морозі 3 градуси. Якщо так, снігу нема, гармата відстрілює, механізми їдуть, машини їдуть, готовлять і трамплін готовий. Навіть якщо природні умови такі, що нема снігу, завжди можна проводити тренування і люди тренуються. Причому гармата стріляє мокрим снігом, він уплотняється, замерзає, і навіть якщо навіть і тепло йде, і градусів 10, і 15 градусів тепла, трамплін все одно функціонує і працює. І вони скачуть там за границею, скачуть при будь-яких умовах. Ну, у нас поки ні гармат, ні механізмів. Ну, як можемо, так виходимо з того положення. Ручна, так, от, в основному лопата. Навіть в таких умовах, як правильно підготувати? Якщо погода мінусова, морозна, мінус 3, мінус 5, то рахується для нас сама оптимальна така погода, що добрий трамплін твердий. І діти менше можна, ну, є, розумієте, що якщо дуже велика вероятність є травм дітей, тому що трамплін добре не зроблений, дитина падає, і якби ж у нас кінчається то травмами. Якщо трамплін, ну, якщо в таку погоду, в морозну погоду, трамплін твердий, дитина навіть впала, вона висунулася, бо падіння не йде по касательній йде, воно, ну, зменшує удар дитини на тіло там і все остальне. Незважаючи на це, наші літаючі вершники, як ще називають безстрашних стрибунів, примудряються не тільки виживати, а й прогресувати у результатах. Цього року на Всесвітній універсіаді українська збірна зайняла 4-те місце.
особистих змаганнях кременецький вихованець Віктор Пасічник із 80 осіб зайняв 19 місце. Непогані результати показують інші спортсмени на різноманітних європейських та світових змаганнях. Пасічник Баланда був в Рамзаву, зараз вони їдуть в Фалун в Швецію на чемпіонат світу. Два чоловіка їдуть. У нас допуск був на чемпіонат світу дорослих. Два чоловіка, бо два чоловіка їде. І з трибунів два чоловіка. Климчук і Степан Пасічник. Те, що я казав, що травма була. Значить, вони їдуть по стрибках, а ті два, а Пасічник і Баланда – двоборці. Були в тому році, вже наші діти участвували в юнацьких європейських іграх, та в ЮМОДі так називаємо. Був Степан Пасічник був 14-м, 14-те місце зайняв, Мазурчук Дмитро зайняв 29-те місце по двоборству. І був в Алма-Аті був юніорський чемпіонат світу. Також там було наші два спортсмена. Тільки по одному чоловіку нас допустили. Степан Пасічник був 29-й, Мазурчук був 38-й. І там десь 70-80 чоловік. Ну так посерединці. Стрибки на лижах з трампліна характеризуються вельми складною технікою, що вимагає від спортсмена сміливості, швидкості і досконалої координації рухів. Спочатку діти відбираються в школі, щоб вони психологічно підходили для швидкого спорту, щоб вони мали якісь навики, не боялися, щоб в них була сміливість, бо тим спортом не кожен може займатися, тут не футбол і не волейбол. Спочатку діти починають кататися на лижах. Ні, спочатку загальна фізична підготовка. Вона продовжує десь рік. Ми набираємо в другому, третьому класі, рік проходить загальна фізична підготовка, зміцнюються м'язи ніг, рук, пресу. Тоді, коли створюється база для розвитку далі нашого виду спорту, починають кататися на лижах. Просто катаються сидячи, потім стоячи, потім з підпришками, потім імітація, знову проходить рік. І аж на третій рік діти починають стрибати з малого трампліна. Хороший результат для малих дітей, що він по техніці виконував те, що тренер вимагає. Якщо дитина не боїться і виконує те, що потрібно, то з нього буде подальшому хороший спортсмен. Бо є такі діти, які бояться, вони виходять на трампліни, зовсім друге починають стрибати, що тренер показує. І з таких дітей перспективи не буде. Виконання стрибків оцінюється 5 суддями. Техніка, стиль виконання, максимальна кількість 20 балів і дані стрибка за спеціальною таблицею. Результат учасника визначається за сумою балів двох залікових спроб. На що звертають увагу судді? Стиль судиться по 20-бальній шкалі. Максимум 20 до 0. За падіння віднімається мінус 7 балів. Якщо дитина є талант, давай, Люха! То я думаю, 33 метри – це хороший стрибок на цьому трампліні. Тренувальний процес лижників-стрибунів – клопітка справа. Рік-два загальної підготовки, паралельно навчання кататися на лижах, далі стрибки з трампліна. Важним є і психологічний бар'єр. Однак навіть наймолодші запевняють, варто наважитися. Адже екстрім – найбільше задоволення. Як давно ти вже ходиш сюди тренувати? 2 роки. Що ти вмієш? Що ти навчився за цей? Я навчився стрибати, їздити на біговушках. І зайняв вчора 1-е місце з біговушків. Для того, щоб правильно стрибнути, що потрібно, як треба розрахувати свої сили? Треба сильно відштовхнутися і встояти. Головне – встояти. Головне – встояти. Якщо впадеш, то вже відніметься бали. Можливо, в тебе є і спортивна мрія? Да. Я мрію бути чемпіоном. Ми вміємо прийти з трампліна і кататися на біговушках. Мені в основному подобається кататися на біговушках, тому що там є, там можна робити, їздити дуже швидко, там вітер летить. До речі, як не впасти? Мабуть, теж треба знати, як правильно. Знати треба, як падати. Треба виштовхувати руки вперед і ноги такої навки, щоб не запуталися ноги. Лижі від тебе все-таки майже вдвічі більші. Не важко ними керувати? Ні. А чим приваблює цей вид спорту? Того, що він такий екстремальний і страшний, як на мене? Ні. Просто, просто кльово пригати.
Незважаючи на екстремальність цього виду спорту, приваблює він і дівчат. Лілія, Віталіна та Тетяна товаришують у школі, а коли одягають лижні костюми, стають суперницями, хоч зізнаються, що паралельно і вболівають одна за одну. В результаті перемагає дружба. Розповідай про свої досягнення. Де ти була? Що ти вже навчила? Ну, я була в Польщі, була в Рохті, в Німеччині. Доводилось побувати 4 рази. Це все-таки трохи більш чоловічий вид спорту, а дівчата у такому екстремальному виді спорту не страшно? Ні. Для того, щоб гарно стрибнути, що потрібно? Настроїтись на прыжок, гарно відштовхнутись і присунутись. Після травми не страшно виходити знову на трамплін? Стрибати мені зараз трошки складно, страшно. Є стрибки з трампліну, є лижні двоборці. Вам більше що подобається? От, як кажуть, де ви сильніші, як виглядає? Стрибки з трампліну. Артем Куцевич – неодноразовий призер міжнародних змагань, встиг побувати у Польщі, Німеччині, Франції. Йому більш до вподоби лижне двоборство. Не дотягнув у стрибку, є шанс виправити помилку під час дистанції. Вчора я пригнув 29-31 і 32. І він вибігав перший, а я третій. І я перегнав і виграв перше місце. Які в тебе відчуття перед стрибком? Трошки страшно так. Страшно, не то. А як опанувати, як кажуть, свої себе, як налаштуватися? Треба все вже вірити. Як ти гадаєш, щоб бути чемпіоном, що потрібно? Треба багато тренуватися, правильно пригати, правильні то лижі мати, кріплення, все нормально. Українці, ви, як кажуть, на одних трамплінах стрибаєте, от, наприклад, в Польщі чи в Німеччині, там зовсім інший рівень. Чи відчувається отак, що там краще чи ні? Там, відчувається. Там лучші трампліни, лучша кераміка. Василь Прокоп'юк із задоволенням привозить своїх вихованців у Кременець. На цих змаганнях івано-франківська команда представлена лише 6 спортсменами. На жаль, через брак коштів щоразу складніше стає виїжджати на турніри. Жоден комплекс трамплінів не відповідає на Україні міжнародним стандартам. Ну, це з Укремці. Маленькі трампліни у нас теж невеликі трампліни. У Ворохі ті трампліни устарівші. Тобто на Україні такої бази немає. А фінансування, самі знаєте, дуже слабоньких. А у вас трампліни, яка база трамплінів? І також радянського взірця? Теж радянського, але перероблено так само, як у вас у Кременці, реконструйовано малі трампліни К-50 метрів і К-20, К-10 метрів. До речі, ця Кременецька спортивна школа – одна із 6 спортивних шкіл, які перестав фінансувати фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. І так подальше її доля під знаком запитання. Оскільки такий комплекс єдиний в області, то вберегти його – обов'язок чиновників. Стрибки з трамплінів на лижах – це один із тих видів спорту, який є єдиний у Тернопільській області. Якщо десь вести мову про санну трасу, то вона взагалі єдина в Україні. І так склалося вже в історії України, що багато речей ми загубили. Я десь рахую, що ми маємо не губити, а маємо підтримувати, маємо відновлювати і якимось чином сприяти тому, щоб чи стрибки на лижах з трампліна, чи, скажімо, учасники змагань на санній трасі мали би право займатися і розвиватися, і досягати відповідних результатів. Тому я рахую, що тут мають бути поєднані ресурси, скажімо, і міністерств відповідних. Тут мають бути поєднані ресурси і засоби, і обласного бюджету, і так само і районного. Коли ми десь об'єднаємо ці всі зусилля, десь всі наші такі добрі благі наміри, звичайно, ми це все втримаємо і будемо його не тільки втримувати на належному рівні, а й розвивати. І про приємні моменти. Серед юнаків 2005 року народження, які виступали на трампліні потужністю 15 метрів, найкращий результат показав Роман Морозов. Серед молодших спортсменів переможцем змагань став Дмитро Ящур, довжина стрибка 15,5 метрів. На трампліні К-30 гості із надвірної були сильнішими, вони взяли 1-3 місця. На другій сходинці турнірної таблиці наш Артем Куцевич із результатом 214 балів.
На 40-метровому трампліні теж потішили тернопільці, а саме Іван Пилипчук, Віталій Гребенюк, Назарій Біяк та Анатолій Фурсик.